Зіткнувшись з різними психологічними труднощами, ви шукаєте надійного фахівця, який допоможе їх подолати. При цьому виникають нові питання. Як іде обрати хорошого психолога? Як вкластися у свій бюджет? Як отримати допомогу зараз, а не через тиждень? Представляємо вам Point – сервіс психологічної допомоги у вашому смартфоні. Point – це аудіо- та відеоконсультації психологів різних напрямків та спеціалізацій. Структура програми влаштована так, що групи психологів утворюють спільноти. Кожна спільнота має свої цінності, техніки, методи терапії та інші особливості. Спільнота несе відповідальність за психолога, і кожен спеціаліст спільноти проходить ретельну перевірку. Перевага Point у посекундній тарифікації. Ви оплачуєте тільки той час, який вам знадобився для вирішення питання. Оплата відбувається миттєво з картки на картку. Плануйте свої консультації у зручному календарі програми. Для психологічної допомоги тут і зараз виберіть одного із фахівців, який онлайн. Цей статус означає, що психолог готовий до роботи прямо зараз і з ним можна зв'язатися. Якщо за 15 хвилин спілкування ви розумієте, що це не ваш фахівець, можете закінчити консультацію та звернутися до іншого. Якщо ви обрали психолога, який зараз недоступний, то як тільки він з'явиться в мережі, ви отримаєте сповіщення. І, звичайно, ми гарантуємо повну анонімність. А іноді потрібно просто виговоритися. У Point є психологи-початківці. Вони готові вас вислухати, підтримати, і їх послуги коштують помітно дешевше. Point – ефективна психологічна допомога у вашому смартфоні.